Центр візуальної культури був заснований 6 років тому, у 2008 році. Ідея полягала в тому, щоб створювати, продукувати знання в художньому просторі, створити інституцію всередині університету для того, щоб могти виконувати свого роду альтернативну освітню функцію. Центр візуальної культури – це якась аномалія, якесь об'єднання людей з якимись мріями, мабуть, так можна сказати. Ну, якийсь утопічний проєкт. Тому значною мірою, мабуть, нам, в принципі, часто буває складно. Одним із перших прикладів, з якого ми, власне, розпочали нашу діяльність, це була тема урбанізму. Коли оголосили ідею реконструкції контрактової площі, з якою дуже тісно пов'язаний наш університет, це був той простір, який забезпечував активне студентське життя. Ми активно включилися вже в режимі не просто знання і мистецтва, але й прямої політики. Ну, власне, на цьому місці планувалася резиденція для київського мера, також великий супермаркет. Цей пам'ятник все-таки вдалося відстояти. З боку влади, з боку Міністерства освіти на університетську систему в Україні насаджувалося бюрократизації знання, що приводило до вичищення будь-якої критичної думки і незалежного мислення всередині університету. Це було перше місце, яке, в якому відкрито почала критикуватися певна політика адміністрації. Мистецтво і, відповідно, і рефлексія, знання демонстрували, що вони не хочуть сидіти в комфортному, затишному для себе полі, а виходять у зовнішній соціальний простір, який існує за іншими, набагато більш токсичними правилами і зовсім не захищені. Власне, таким чином і якраз спрацювала виставка «Українське тіло». Я відразу хочу сказати, що слово «тілесність» не передбачає ніякому разі лише тему сексуальності або представлення статевих органів. Тому що, якщо казати простими доступними словами, коли у тебе вдома немає гарячої води, це безпосередньо відбувається на твоїй тілесності. Коли тобі нема що їсти, це також, в першу чергу, страждає твоє тіло. Виявилося, що цей виставковий проєкт зачіпає дуже болючі точки українського суспільства, які в результаті проявилися в тому, що керівництво університету вирішило піти на цензурний акт і закрити виставку, а згодом і вигнати Центр візуальної культури з університету. Таким чином і сама художня інституція, опиняючись у такій критичній для себе ситуації, змушена вже набувати політичну суб'єктивність. Одним із прикладів публічної відкритої активності, якоїсь ми, наприклад, могли запропонувати в художньому музеї, була ідея проведення в музейному просторі конгресу рисувальників, основною метою якого була насамперед соціально-терапевтична. Наша ідея з конгресом рисувальників полягала в тому, щоб спровокувати цей діалог чи полілог між дуже різними якимись групами. Звісно, це напрошується аналогія, бо під час Майдану, в його особливо мирний цей приємний, можна сказати, період, відбувалось щось на кшталт конгресу рисувальників. Ну, це ніби ось те, що ми зробили тоді в музеї під час Майдану. Стихійно виникло на ось на площі, на Майдані Незалежності, коли люди почали там створювати твори мистецтва і якби спілкуватися образами. Перетворення цього протесту на справжнє соціальне повстання в загальнонаціональному масштабі було саме насильство, яке влада застосувала до мирного студентського протесту. Не всі, особливо не всі студентські активісти були готові стояти, мабуть, під прапорами Європейського Союзу, власне, бачачи те, що ті процеси, які там відбуваються. Нам не подобається рост ультраправих, наприклад, в Європі, тому ми хочемо озвучити, власне, який Європейський Союз ми хочемо бачити. Під такими простими лозунгами, як доступ до публічної освіти, доступ до медицини, доступ
до тих соціальних гарантій, які, за які так само б'ються і борються як активісти, так і громадяни Європейського Союзу, і протидія, можливо, етнічній національній ненависті, власне, проти якої створювався Європейський Союз. Варто згадати проєкт під назвою «Відкритий університет Майдану», де Центр візуальної культури мав свою власну програму. «Відкритий університет Майдану» мав свою власну сцену зі своїм власним дискурсом, великою мірою альтернативним до того офіціозу, який можна було почути з центральної сцени. І нашою ідеєю як інституції була у тому, щоб дати людям певну порівняльну перспективу, щоб вони могли зіставити себе з іншими випадками протестів, які відбулися у світі протягом останніх років. Якщо зважати на політичні процеси, які відбуваються ось у 21 столітті, політичні стратегії все більше запозичують із поля мистецтва, із поля візуальності, і з іншого боку самі комунікують переважно візуальними засобами. Те мистецтво і те культурне виробництво, яке вважає себе поза політикою, насправді є найбільш несвідомо політично вживаним. Якщо ми подивимось на те, яким чином було розпалено війну в Україні, багато в чому це було зроблено за допомогою інструментів культури. Можна подивитись на те, яким чином історія і історичні питання стали інструментом розпалювання просто відвертого громадянського протистояння і війни. Саме тому потрібно на цьому полі працювати, щоб реалізовувати в ньому можливість іншої політики. Політичне іскусство – це боротьба з перевращенням людей в об'єкти управління. Тобто, яким образом можна боротися з декорацією, за якою власть скриває свій адміністративний оскал, за якою власть скрывает себя как аппарат насилия, а каким образом можно бороться с этой декорацией руками самой же власти? В принципе, украинская власть опять выстраивает такую модель, при которой гражданское общество вынуждено строить свое параллельное государство. Хотелось бы, да, чтобы ну, как-то те люди, которые пришли к власти, не мешали бы там. Особливо гостро відчувається потреба, яка ще актуалізувалася на самому Майдані. Потреба вироблення власної політичної мови. Саме в таке русло Центр візуальної культури і буде спрямовувати свої основні політичні інструменти. Це ангажоване знання та критичне мистецтво. Бо, як ми знаємо з історії, в тому числі історії України останніх 10 років, що невикористаний революційний шанс обертається своєю власною ідеологічною протилежністю. І це основний урок, який ми повинні пам'ятати після Майдану.